Зокрема, запитати у вас більш детальніше, розповісти, що відбувається зараз на Херсонщині з приводу бойових дій, ну і про те, що людей продовжують викрадати. А навіть пройшли ці псевдореферендуми, а чому ось ці фільтраційні заходи не припиняються? Зрозуміло, вони продовжують викрадати, причому викрадають другий і третій раз. І люди вже, знаєте, настільки залякані в окупованих територіях. І ось, ну, там нещодавно виїхала жінка з окупованої території, яка була у в'язниці, у них незаконні, 2 тижні просиділа. Вона каже, знаєш, що найстрашніше? Сидіти вдома і чекати, коли в'їдуть у подвір'я і коли почнуть тебе шукати, щоб або обшукати, або заарештовувати. І ось це найгірше, знаєте, налякує таке, нагадує такий сталінський режим, і кожна людина просто в самій домівці, в своїй домівці сидить і чекає, що хтось прийде. Пишуть доноси, і по доносах відпрацьовує ось ця так звана їхня Росгвардія. Вони заїжджають на чи то на БТРах, чи на військових машинах, заходять, проводять обшуки, заарештовують. Тобто на зараз ось ці доноси, вони квітнуть в Херсонській області, і завдяки цим доносам якраз і відбуваються найбільше масових арештів ось цих незаконних. А наші збройні сили постійно і баржі поповнюють підводний флот, а літаки якраз зариваються в землю, тому що наші військові садять літаки, як то кажуть, не ракетами, а баржі йдуть на дно. І відповідно переправи, які вони все ж таки намагаються облаштовувати, Збройні сили України тримають під абсолютно щільним вогневим контролем, періодично знищується і техніка на них. Нещодавно окупанти взагалі хотіли баржею переправити фури з озброєнням, фури під цивільний транспорт зробили, але ж навантажили озброєнням. Наші збройні сили відпрацювали, і вони знешкоджені. Тобто абсолютно все тримається під вогневим контролем, ворога знищують. Ворога не буде спокою на нашій рідній землі. Ми його будемо випалювати і гнати. А окрім цих переправ, які вони намагаються будувати, як ще вдається їм посилюватися? Вони переправляють зараз баржами, і баржами постійно там відправляємо на дно. Переправляють понтонами, такими як плавучі. Налагоджують мости, ремонтують, але ми їх коригуємо. Перекидують такі пересувні мости. Це якщо ми кажемо про греблю Каховський ГЕС і саме про шлюз. В одному місці намагаються засипати шлюз, намагаються встановлювати понтони. І це все постійно тримається під вогневим контролем наших збройних сил за допомогою руху опору, який працює саме в окупованій Херсонщині. Тому ворога немає спокою, їх логістичні маршрути абсолютно всі пошкоджені, вони не можуть в повному обсязі переправляти ні зброю, ні озброєння і навіть продовольство. Ну і це дуже добре, що їм це не вдається, і спокою їм і надалі не буде. Пане Сергію, спасибі вам за те, що ви долучилися до ефіру «Апостроф ТВ». Я бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Хлань, голова, депутат Херсонської облради, радник голови Херсонської ОВА.